24 лютого я збиралася на роботу вранці. Я вийшла сюди на крильцо. Дуже багато машин вранці було, їхали з напрямку з Києва за містом. Такого ніколи не було, але ж думаю, ну мало лі що там, знаєте, щось може трапилося, що. А іще в часа, навірно, в години 4 десь зранку дуже гупкало з тої сторони. У нас там дуже багато розважальних комплексів. Ну, мало лі, думаю, може там щось, знаєте, люди гуляють, таке діло. Потім я зайшла додому, чоловіку кажу, говорю, слухай, включи телевізор, може щось там, говорю, трапилося, бо дуже велика пробка стоїть у нас з машин, тут ніколи такого вранці не буває. От. Ну і він почитав, каже, чи подивився, включив інтернет, каже, щось, видать, трапилось. Ну і вже на роботі ми зрозуміли, що це вже почалась війна. Вдома були, перший обстріл був в нас. Син каже, дивись, це було десь біля 11 ранку, пів 11 десь так. Каже, смотри, безпілотник оце, ну, летить. Ну, от там буквально від нас метрів, наверное, ну, десь 200 десь так. Потім його збивають. Потім ну, такий вибух, оце ж попало біля паркану з тої, ну, з цієї сторони. Така хвиля була, все так здрагнулося. Ми, коротше, а я ж всім сказав, говорю, якщо якийсь обстріл, то зразу падаєте оце ж, ну, в проході біля оце капітальних стін, де такі, ну, стіни, щоб, якщо щось, ну, обвалиться, криша там чи що там, дах, щоб нічого нікого не зачепило. І ми оце з дитинкою, оце ж наша внучка, потім це ж невістка, і ми отак друг на друга. Закривали друг друга своїми тілами, тобто, ну, тут горой ми тут лежав. Ну. Другий розрив був, це, ну, мабуть, це вже град був. Попала сусідом в будинок. Сусід розказував, що він сидів, ну, телевізор це ж дивився, і раз, і нема стінки. І він залишився, бо йому так повезло, що він з краю сидів, і це ж, ну, все це його не зачепило. Війна – це, звісно, жах, і коли нам показували фільми показушними, це радянська влада нам показувала, там, героїчні якісь там, це все, все доволі, ну, страшно, як люди вмирають, що таке війна. Я ніколи не думав, з ким, а з росіянами. Ну, хоча я казав раніше, що, ну, їх ставлення до інших народів, які населяли Радянський Союз, було, ну, таке зневажливе, чесно, чесно кажучи. Бо вони рахують, що вони якась там титульна нація, і хоча їм ще повчитися у других народів, як нормально жити. В мене багато погоріло, просто пропало і зварені апарати, і трамбовки, і бури. Тобто, ну, все для того, щоб нормально в будинку зробити ремонт і для подальшого, коротше, ну, використання там для, ну, в хазяйстві. Коли оце перший обстріл був, ми, коротше, ну, що могли, ну, якась одежа там захватили з собою, полізли в цей погріб. І там ми перебували. І слава Богу, що це нам не попало, коли ми там були, бо я так, ну, розумію, що нас би це не спасло після цих оцей руйнувань і такої пожежі. Я думаю, що ми там просто загинули би в тому погрібі. І ми після того, бо боялися, що все-таки, ну, у нас невістка, вона кормила дитину, і, а дитині було 4 місяці, ми боялися, що в неї пропаде молоко. Ну, того ж 7 березня ми виїхали до Києва, переночували там і поїхали в Вінницьку область. Це наш був будинок. Ми тут прожили 5 років, ми придбали цей будинок, ми в Києві були. Кожен день телефонували сусідам, бо ми залишили великих собак. І сусіди дзвонили дуже рано, вранці в 5 годин. Я кажу, говорю, ну це щось трапилось, не можуть люди так дзвонити, знаєте. Ну. І він перетелефонував їм. То вони сказали, зараз, ой, що, на жаль, ваш будинок згорів.
дуже шкода, у нас дві собаки, одна загинула, одна була дуже обгоріла, але він вижив. Я навіть не знаю, але це словами не передати. Просто це жахіття. Але ж, як подивишся, як люди пострадали, і погибло дуже багато людей, і знайомі розказували, як вони їхали по Житомирській трасі, і в машинах були трупи, і це практично місяць ніхто нічого не мог не забрати людей, нічого. Ну, це, звісно, жахіття. Подарувала вам будинок, а це Роупа, його дружина Бріан. Також у них є шестеро дітей. Ви готові для того, щоб відкривати будинок? Так. Ваш новий будинок? Так. Тепло! Ця родина з Самоа. Самоа – це острів, так? В Гавайї. В Гавайї. Алоха. Алоха! Алоха! Клас! Софійка, диви! Софія, заходь! Не відтягнеш від холодильника. Іграшки, так? О, диви, зразу по шкафчикам пішла. Там не дивилася. Да, тут її кімната вже. Це для бабусі найкращий подарок. Духовку вона мріяла просто. Клас! Дід пішов митися. Клас, клас. Ми вам дуже дякуємо. Дуже дякуємо вам за вашу турботу. Бо ну, не кожна, ну, люди так можуть ну, від всього серця ну, зробити такий подарунок. І ну, я розумію, що у вас і багато дітей. І ну, бо ну, у вас і свої хлопоти, і все, і ви все одно, у вас є місце в вашій душі і в суму в серці, щоб допомагати ну, другим людям. Запрошуємо вас в Україну на наш фруктовий сад в гості. Please come and visit us. Після окончання війни. Після закінчення війни. Якщо може там щось трапиться, ну ми завжди будемо вас пам'ятати і розповідати нашим дітям і внукам про вас. Спасибо вам огромне. Да. І вам спасибо. Дякую вам велике. Спасибо. Дякую. Дякуємо. Пока. Щасливо.